Половина його маленького життя – важка боротьба. Зі своїх 5 років Денис Кокіщук прожив половину у відділенні Охматдиту, відколи у нього випадково виявили гостру лейкемію. Хлопчик уже переніс 18 важких високодозових хіміотерапій. Після однієї йому ще й видалили частину селезінки, але рак не відступає. Нині потрібна негайна і дорога трансплантація кісткового мозку за кордоном. На майданчикові ані душі, вогко і вітряно. Погода не для ігор. А він, попри те, що на обличчі масочка, тягне батьків на заледенілу гірку. Бо на дворі п'ятирічний Дениско буває нечасто. А де мій Денисик? Ось так визирати у віконечко для Дениса не просто забавка, він так звик. Половину свого життя хлопчик провів у лікарняній палаті Охматдиту, де до лави рак крові. От там, Дениску, друге віконечко. А там, а друге віконечко. Я хочу повертатися сюди, а лікарню. Та дитя навіть не здогадується, повернутися все-таки доведеться. Та сьогодні Миколаю пече, приніс дрон. Орендована квартира у середмісті столиці, поряд із лікарнею. Доба 500 гривень. У кутку не розпаковані речі, атмосфера напружена. Родина живе у страшному очікуванні. Маленький Денис це відчуває і що кілька хвилин по черзі обіймає маму з татом. А у нас почувати у носик. У носик? Це найстрашний кошмар, мені приснилося, що ми пережили з Денисиком за ці 2 роки. 2 роки тому думали, в Дениска звичайна застуда, а виявилося один із найнебезпечніших різновидів раку – гостра мієлоїдна лейкемія, група високого ризику. У критичному стані реанімобілем із Прикарпаття його ледь устигли довести до Києва. Що це таке? Уколи там. Таке. Уколи. А ще що тобі робили? Мені? Рисували катетер тут, рисували тут, чукали. На ручках і шийці хлопчика сліди від крапельниці катетерів. На животикові – рубець від операції. Одна із 18 мегадозових хіміотерапій, що їх пережило дитя, спровокувала інтоксикацію. Довелося видаляти частину селезінки. А ще за цей час Дениско стерпів те, що не кожному дорослому до снаги. 70 загальних наркозів. Під ними дитині опромінювали головний мозок. Дуже страшно було, просила Бога, щоб все це подолати. Я вірила, що мій синочок буде жити. Все, Бог поможе. Все в Божих руках. І ще місяць тому вони вірили, усе нарешті позаду. Рак відступив, Дениса відпустили додому. Та землю з-під ніг знову вибивають контрольні аналізи. 95 тисяч мікролітрів, при нормі 150 мінімум. Тобто це говорить про те, що в костному мозку вже не продуцируються тромбоцити. Язик ви? Давай, скажи Чистити зубки Денисові більше не можна. Високий ризик кровотечі. Кожен необережний рух відтепер небезпечний травмою. Не болить? Лоскотно. І нехай хлопчикові поки все здається забавкою, мамі лікарка чітко дає зрозуміти. Рак повертається. Треба діяти дуже швидко, інакше Дениска можуть втратити. То, що буде рецидив, це неізбіжно. Ніхто не знає, це може завтра случитися. Болезнь тяжова, смертельно опасна. Ну, будемо боротися, будемо сил набиратися, розстраюватися не будемо. Хто таке плаче? Так постійно каже, хто таке плаче? Та українські лікарі тепер безсилі. Єдиний шанс на порятунок – це трансплантація кісткового мозку від нерідного донора. У нас такої не роблять. Погодилися в Італії. Вартість – 150 тисяч євро. Таких я грошей ще не бачив, хіба в телевізорі. Сильно важко. Батьки Дениса, прості селяни, уже подали документи в МОЗ. Сплата лікування за кордоном від держави – єдина надія. От тільки під цьогорічне фінансування вони вже не потрапляють. Гроші урядники обіцяють у наступному році. Просять трішки почекати. Після прийняття рішення близько 3 тижнів займає оформлення всіх фінансових операцій, оскільки ми також купуємо валюту, перераховуємо кошти за кордон. Ну, тобто це близько 3-4 тижнів. Денис чекати не може. І клініка погодилася прийняти маленького українця після сплати 1/3 суми. Це 1,5 мільйона гривень. Тож, аби подарувати хлопчикові можливість удруге здолати рак, знаходьте на сайті Української біржі благодійності проекти з назвою «Сильний та відважний» і тисніть підтримати. Все буде добре. Ти у мене сильний, правда? Ірина Заславець, Роман Крюков та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна»
СТБ.